Уникальные писанки создают жители Прикарпатской верховины. В горных поселках росписью яиц занимаются веками, передавая традиции с поколения в поколение. Какие они настоящие гуцульские писанки, видели наши корреспонденты. Гуцульский поселок Верховина. Росписью яиц здесь занимаются почти в каждом доме. Для семьи Илюкив это традиция. К работе приступают только после того, как прочитают молитву. Писанки завжди починалися з молитви. Сідаєш писати, ти повинен себе успокоїти. І коли пишеш, писали писанки, ми старалися, щось таке погане, не думати, нічого. Бо що, якби щось таке подумали, бо що, то все передавалося у писанці. За столом вся семья. У каждого в руках свой писачок. Яйця используют исключительно белые и только домашние. З домашніх яєць розписувати ліпше. Розписувати ліпше, вона шкаралупка, вона йде товстіше і ліпше писати на домашніх яєчках, але їх набагато важче знайти чисто білих. Ми пишемо здебільшого на живому яйці, не випускаємо, бо воно зберігає в собі ту енергетику живого. Расписывают яйца пчелиным воском и красками. Основные цвета – желтый, красный и черный. Верховинскую писанку узнают по темному фону. Покриваємо воском на білому фоні те, що ми хочемо, щоб воно було біле. Писанка в нас виходить от на вигляд от така. Все, що під ним, це все кольорове. Миша росписью займається тільки 2 роки. Говорить, самим трудним було навчитися рисувати рівні лінії. У мене руки сходили, та й хвилька вийшла дощі. Тепер вже рівніше виходить. Мати файне терпіння, настрій. Настрій – це головне. Кроме животных и растений, на писанках гуцулы пишут и различные пожелания. Каждый символ несет особый смысл. На писанці можно написать целое побажання, что ты бажаешь людині, чи здоровья, чи довголіття. Навіть є символи, які спеціально дівчата розписують і дарують хлопцям, щоб вийти заміж. По гуцульской традиции, накануне Пасхи писанки дарят близким родственникам и друзьям. Горцы говорят, это знак уважения и любви. Юлія Жешка, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франковська область.